Будем бороться, но по сорам. На какое решение рассчитываете? Ну, конечно же, как любой человек, который участвует в судебном процессе, мы рассчитываем на позитивное решение. Давайте я нову переключу, бо транслювати десь. Ми очікуємо на позитивне рішення, саме за це і боролися в суді, і сподіваємося, що сьогодні воно прозвучить. Якщо ні, то в будь-якому разі ми подамо апеляцію і будемо розглядатися в апеляції. Добре, якби це не власне розглядати, але все ж таки, як думаєте, якщо ви виграєте, апеляція теж буде від міської ради чи ні? Ну, я думаю, що буде, скажімо так, з кулуарів, то чудно, що будуть подавати апеляційні звернення. Я думаю, після того, що я пережив, мається на увазі цю сесію, будь-які апеляції, будь-які рішення для мене не вони. Дякую. Олександр Федорович, ми бачимо тут кілька груп підтримки, ну, ті люди з плакатами не приходили і на предыдущее засідання, а от та група молодих людей, ви знаєте, чи інтереси вони представляють? Ви знаєте, я тільки що прибув, не встиг розглянути, і, чесно говоря, у них була, не написано на лице підтримки Анісенкевича. Ну, ви якийсь ключ давали? Щоб собиралися. Всі будь-які призиви до того, щоб прийти, зводились до того, що ми опублікували дату і час сьогоднішнього засідання. Всі вони є в публічному доступі на сторінці Facebook.